сьогодні дізнаємося, як сказати «Мій дім, моя фортеця». І як же? Я скажу вам. Ну, скажи. Моя дом є моя та крепост. О. Моя дом є моя та крепост. Є моя та крепост. Є моя та крепост. Моя дом. Моя дом. Ви не розумієте, треба трішечки ще навіть трішечки треба ще пограти очима. Так. Моя дом, моя та крепост. То бровами ти граєш. Вони так бровами. Бровами і очима. Це обов'язкова умова, так? Абсолютно.